ви помітили, наскільки виразною, віртуозною і рівноцінною по відношенню до партії соло є фортепіанна партія цих солоспівів. І це не випадково, зважаючи на іншу важливу грань музичного таланту і діяльності Берлінського – виконавства, яка також розпочалася в Празі. До речі, там Берлінський виступав у тандемі з відомими в Європі співаками, зокрема і тогочасною зіркою Берлінської і Нью-Йоркської опери Елішкою Дестіновою. У цей період композитор також активно створює музику в камерно-інструментальному жанрі, пише 2 тріо і секстет. А після повернення до Львова у 1915 році 2 квартети. Перший квартет «Соль мінорний», що має назву «Молодіжний», інспірований українськими народними інтонаціями. Берлінський написав його вже у 30-х роках. Цей твір має 4 частини. Він прозвучить у виконанні струнного квартету «Каприз Класік». І принагідно нагадую, що свої облиски нашим артистам ви можете подарувати по завершенню 4-ї частини цього твору. На сцені Олександра Савченко, Тетяна Хоменко, Микола Іванов.